Охорона громадського порядку із застосуванням сучасних технологій. У Ланівській ОТГ відкрили першу на Полтавщині інноваційну поліцейську станцію. Ми відкриваємо на сьогодні, я вважаю, сучасний, найкращий, мабуть, в Україні, я можу поспорити, що немає такого сучасного, найкращої поліцейської станції. Тому я вам всім дякую і я сподіваюся, що ця поліцейська станція забезпечить тут охорону публічного порядку. Там буде цілодобово працювати дільничний офіцер поліції. В нього робочий день буде починатися з поліцейської станції. Тобто він не буде йти в райвідділ, як це раніше було. Ми, звичайно, зі свого боку будемо контролювати його роботу. Робота оцінюється. Один критерій оцінки – це довіра населення дільничному офіцеру поліції. Нова станція – результат спільної роботи територіальної громади, агропромисловців і депутатського корпусу Ланівської сільради, Карлівщини, обласної ради, облдержадміністрації і керівництва поліції області. Головний чинник, що має бути – це безпека об'єднаної територіальної громади. Хочу зазначити, що те, що сьогодні відбувається в Ланівській об'єднаній громаді – це наслідок того, як сьогодні співпрацює влада, як сьогодні спрацює органи місцевого самоврядування. Приміщення має 3 робочих кабінети, обладнані комп'ютерною технікою з інтернетом та доступом до поліцейських баз даних, із сервером для обробки та архівації інформації, з 16 камер відеоспостереження, встановлених на в'їздах-виїздах, а також перехрестях. У нас є кабінет для групи швидкого реагування, де група буде відпочивати, виїжджати на визовий, будуть телефонувати по стаціонарному телефону. Також є зелена кімната, де можуть відпочивати діти. Наприклад, прийшло там моти заявити або за щось запитати, дитина може відпочити в цій кімнаті. Поліцейська станція буде обслуговувати 6 населених пунктів, де мешкає близько 4,5 тисяч осіб.